В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. Сьогодні частково обмежено рух на вулиці Володимирській. На ділянці від станції метро «Золоті ворота» до Національної опери проводиться ремонт покриття бруківки через його аварійну просадку. На період виконання робіт рух транспорту до 20 листопада буде обмежено в обох напрямках. І нагадаємо, що тривають ремонтні роботи на Північному мосту. В напрямку Троєщини тут рух буде обмежено до 17 вечора. Тож зважайте на цю інформацію, аби не потрапляти в затори. А от на вулиці Дмитрівській нещодавно затор створив недобросовісний водій «Форда», який припаркувався на трамвайній колії. Його автівку намагалися з самотужку посунути пасажири трамваю номер 15, що курсував цим напрямком. На місце пригоди також викликали поліцію. Що ж, а тепер поговоримо про трафік у місті і наша Олена Акименко на Великій Житомирській вулиці. Що ж, Олено, я тебе вітаю. Розкажи, яка там ситуація, бо я бачу з нашою програмою весь, що тянучка там є. Вітаю, Руслане, вітаю всіх. Ми зараз на Великій Житомирській. Тянучка є в обидві боки, у бік Січових Стрільців і у бік вулиці Михайлівської. Але я хочу зазначити і звернути увагу на те, що це якраз, ну, таке, скажімо, серце нашого міста, це старий центр. І, звичайно, вулиці вузенькі, і всього ця вулиця має дві смуги. В обидві боки. Туди дві смуги і в сторону Майдану Незалежності, так само в сторону вулиці Михайлівської, дві смуги. І ось що мене дивує, ми бачимо знак, який всім водіям знайомий. Оцей знак, який показує, що паркування заборонено. Але водії не зважають чогось на цей знак і паркують обабіч з двох сторін. Таким чином паркують свої автівки і таким чином вони перешкоджають руху і громадського транспорту. І не тільки. Тут немає окремої смужки для громадського транспорту, але є всього дві смуги. І ось ця смуга, яка біля бордюру, вона зайнята просто автівками водіїв. Шановні водії, неподалік станція метро «Золоті ворота». Вона зовсім недалечко, ось там, де ось Олеся Гончара, ми якраз стоїмо майже тут біля, ну, на поворот туди. Залишайте автівки десь близько біля свого будинку і сідайте на метро і не робіть такий хаос, який тут, бо дійсно дуже в цей час і взагалі зранку і ввечері ось якраз Велика Житомирська, вона потопає і страждає від такої безлічі автівок. Давайте берегти свій центр міста і думати про екологію. Руслане. Дякую тобі, Олена, за такий докладний опис ситуації. Що ж, дійсно, бачимо, що є тянучка в першу чергу до саме виїзду з міста, так, до вулиці Січових Стрільців, туди на північний захід. Ну що ж, давайте поговоримо про інші проблемні місця для київського трафіку і зосередимося в першу чергу на центрі. Адже фактично просто зараз найбільш проблемні місця, вони всі знаходяться ось тут. Давайте почнемо з вулиці Льва Толстого. Я вам скажу так, що 4 кілометри на годину ділянка біля парку Шевченко їде. Але я пропоную продивитися просто зараз за допомогою наших камер на власні очі, що ж там відбувається. Так, бачимо дійсно, що затор, машини стоять і, в принципі, нікуди практично не рухається. А от в бік центру, в бік Бесарабки машини рухаються абсолютно вільно. Що ж, давайте продовжимо, поговоримо про ще одну важливу для центру вулицю. Це вулиця Грушевського. Сьогодні весь день вона проблемна, я б сказав, навіть трошечки більше, ніж зазвичай. Давайте поглянемо онлайн, що там відбувається зараз, адже ми бачимо, що тут тянучка і 6 км на годину середня швидкість за повідомленням наших водіїв. Так, бачимо насправді так, що проблеми є, але не критичні. Дійсно, машини тягнуться, на світлофорах вони стоять, так, але дійсно краще, ніж було вранці, набагато краще. Що ж, давайте ще поглянемо на одну вулицю, яка у нас в центрі, яка також проблемна. Вулиця Глибочицька тягнеться переважно в бік Лук'янівки, хоч, звісно, є невеличка діляночка вже перед валами, так, є невеличка діляночка, де тягнуться саме в напрямку Подолу, але переважно заблокована практично вулиця в напрямку саме Лук'янівки. Давайте онлайн подивимось, що там відбувається. Так, бачимо так. А до речі, бачимо ми, що проблеми ось саме у цій місцині, це проблемна ділянка, де машини їдуть на Поділ.
Що ж, друзі, найкритичніші місця ми з вами обговорили. Я ще додам, що якась епідемія аварії на Подолі, 13 хвилин тому на Почайнинській аварія відбулася. І ще одна аварія на вулиці Набережно-Хрещатицькій 15 хвилин тому. Що ж, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Бережіть себе, не потрапляйте в затори, а ми з вами зустрінемося вже завтра.